Її роботи вразили журі всеукраїнського конкурсу глибиною. Ці роботи написані в жанрі коміксів. І про таку відому в Україні постать, як Софію Крушельницьку, сьогодні в нашій студії Мирослава Сокоринська, художниця. І ми зможемо поспілкуватися про те, як же ти обирала цю постать, чому саме вирішила через комікси зобразити усе і взагалі, як ти працюєш. Дякуємо, що ти прийшла. Добрий день, Мирославо. Тож, ти надіслала такі роботи, від яких журі були в захваті. Це мало сказано, тому що серед усіх учасників твої роботи було визнано професійними. Як так сталося і чи ти постійно пишеш комікси, аби набути вже такого досвіду? Насправді, я не дуже часто малюю комікси, це був виняток. Зазвичай це поодиночні роботи, просто люди, які мені здаються цікавими. Але для конкурсу я вирішила зробити саме комікс, тому що життя такої цікавої постаті, такої різносторонньої людини дуже важко передати просто однією картинкою. І мені здалося, що коміксом це буде легше. А скажи, будь ласка, наскільки тобі хотілося саме цю постать обрати? Чому ти не обрала іншого героя, саме її? Спочатку, коли я тільки починала, були інші варіанти, але все почалося з того, що моя тітка веде подкаст про видатних українських жінок. Щоб набути якось ідеї, про кого взагалі писати, малювати, я послухала декілька різних епізодів, і Соломія мені просто запам'яталася. Я уявила просто вже, як можна це намалювати, показати, і обрала її. Ти показала, що саме? Її життя, її шлях, що саме було зображено в цих коміксах? Її шлях від дитинства до старості, як вона досягла свого успіху, які у неї були перешкоди. А це ж треба було знати про той час, як були вбрані люди в той час, наскільки влучним буде той комікс. Тобто це іще і історична робота, і, можливо, робота з документами. Чи ти десь шукала ці документи, і чи ти піддивлялася, як вона виглядала, як в той час люди вдягалися? Так, я завантажувала дуже багато її різних фотографій, мабуть, у мене на планшеті було навіть більше фотографій Соломії, ніж мене самої на той час. А про одяг взагалі-то я дуже цікавлюсь історією моди взагалі, тому для мене це було навіть приємно, такий маленький виклик просто малювати плаття тієї епохи. Ми зможемо подивитися на ці комікси і трошки про них поговорити. Саме як ти розміщаєш картинки? Це ж треба ще мати і дизайнерське уявлення. Ось ми бачимо зараз ці комікси, можеш на них теж подивитися, Мирослава. Тут є і в кольорі, і є і чорнобілі. Розкажи про кожну сторіночку із тих коміксів. Перша сторінка розповідає про її дитинство, як її заохочували займатися музикою, як вони взагалі обрала свій напрямок в житті. Друга сторінка – це такий початок її кар'єри і як вона стала вже зірковою співачкою. Третя сторінка – це більше про її особисте життя і про її кохання. А остання – це така найсумніша, такі темні кольори вже, тому що це у неї помер чоловік, вона повернулася додому, але у неї все відібрала радянська влада, такі важкі часи для неї, і закінчується вже її старістю. І тобі ж треба було показати, наскільки вона змінювалася, і показати внутрішні переживання її, її стан, кожного разу, що це було. Як ти це бачила? Так, насправді, я дуже задоволена тим, як я взагалі передала те, що я уявляла в цьому коміксі, тому що не завжди виходить передати на папір чи картинку так, прям як у мене в голові, але коли виходить, це дуже приємно, тому що от прям бачиш те, що тільки було в тебе в уяві, а тепер ось воно. Ти багато разів перемальовуєш, якщо тобі хочеться передати саме те, що треба? Так, іноді треба прям радикально змінювати щось, іноді виходить одразу. Буває так і так.
Ну, ти все одно дивишся, потім, ага, так, це мені подобається, це не дуже подобається. Чи бувають такі спірні моменти, коли тобі доводиться когось із дорослих кликати, щоб вони допомогли тобі розібратися з вибором? Так, таке теж буває. Кого ти кличеш? Хто для тебе є отой цензор, так би мовити? Хто допомагає тобі? Ну, взагалі-то я частіше звертаюся до своїх батьків за порадою, тому що, ну, я довіряю їх думці, і мій тато теж любить малювати, тому він може дати іноді мені поради якось. А ти ж малюєш не тільки комікси. Взагалі в тебе є таке бажання малювати ілюстрацію. Чому воно виникло в тебе? Я люблю читати, і от я читаю книжку, і знову ж таки, я просто уявляю собі якісь картинки, і мені цікаво показати іншим, ну, от як я бачу цю історію, наприклад. А взагалі-то спочатку це не було прям напрямком ілюстрації. Я люблю малювати з дитинства, для мене це було просто хобі, а тепер я прям більш серйозно цим займаюся. Чи ходиш ти до якоїсь спеціалізованої школи, щоб навчитись професійно виконувати малюнки і щоб можна було брати участь у таких конкурсах? Насправді, я ніколи в художній школі не навчалась, але от скоро піду на курси мультиплікації. Хочеш мультики створювати? Так, мені здається, теж дуже цікаво може бути. Ну, звичайно, готувати персонажі тобі більше хочеться, чи займатися тою такою рутинною роботою, яку часто виконують художники-мультиплікатори? Я думаю, не можна одне без іншого, але персонажі мені точно цікавіші. Розробляти кожного героя – це взагалі дуже така сумлінна робота. І вона вимагає як внутрішнього бачення, так і професійного виконання. І треба, щоб ще їй сподобалося людям, які будуть дивитися. Як ти думаєш, чи вийде в тебе це зробити? Наскільки? І що ти будеш прикладати? Які зусилля для того, щоб все це вийшло? Я думаю, що що я захочу, те я і зможу зробити, просто дійсно так, зусилля треба докладати, але я думаю, що я це вмію і, ну, буду намагатися там покращити ще якось свій рівень і таке інше, щоб... Ми ще бачили і просто твої роботи, окрім коміксів, ти ще і малюєш, і є в тебе роботи в кольорі. Який матеріал ти найбільше любиш, в якому жанрі тобі хочеться малювати, і що таке найбільш до вподоби для тебе, для душі, не для конкурсу, для тебе? Ну, я майже завжди малюю людей, там, ну, навіть знайомих, не обов'язково. Я знаходжу якісь фотографії, які, ну, мені здається, вони цікаві, там, чи цікава зовнішність у людини, і я їх малюю, часто портрети. Дуже також часто я ношу з собою скетчбук просто в людні місця, там до школи, наприклад, щоб якщо мені хтось сподобався мені, то я можу їх замалювати. Дівчаток, хлопчиків малюєш, однокласників? Ну, більше, мабуть, дівчат, мені якось це цікавіше, тому що, ну, можна додати там більше щось з волоссям, з одягом, ну, тому що в житті так. І взагалі-то іноді от я оцінюю речі по тому, чи захотілося б мені їх намалювати. Ну, от, наприклад, я обираю, що вдягнути, я думаю, якби я себе побачила, чи захотіла б я себе намалювати. Ну, такий у мене маленький стандарт навіть. А якою ти себе бачиш? От такою, як зараз, ти бачиш себе, чи ти могла би бути іншою? І в твоїх роботах ти і можеш змінюватись? Так, я також часто малюю автопортрети, мені подобається. Так, я такою себе і бачу. Мені здається, що і персонажі мої теж трішки на мене схожі, ну, виходять. Так, я, до речі, теж помітила, що персонажі схожі на тебе, і на аватарці то ж ти там. Авторське виконання. Ти знаєш, Мирослава, насправді ти там трошки не така, як в житті, але дуже схожа. Ти там передала такий досить такий ніжний характер. Ти справді така? Чи ти більш така войовнича і бойова? У мене буває по-різному. Ну, мабуть, в житті я трішки тиха, але бувають моменти, коли я прям... Можеш, так. Якщо треба, так? А чи ти хотіла би в майбутньому пов'язати своє життя з малюванням, можливо, з різними коміксами, з чимось таким серйозним? Чи ти обираєш іншу професію таки для себе?
Ні, зараз я майже впевнена, що б я не робила в майбутньому, це точно буде щось творче з малюванням. Може, не конкретно комікси, але точно творча професія. Угу. Пригощайте, Мирослава, будь ласка, соком. Я хотіла спитати, як ти взагалі потрапила на цей конкурс? Чи десь побачила, що є така об'ява? Чи десь тобі захотілося все ж показати своє вміння? То якби тебе люди не побачили, то ти б, мабуть, не вразила так і членів журі, і взагалі про тебе б ніхто не знав. До мене звернулися організатори конкурсу, тому що 3 роки тому я вже приймала участь також в конкурсі від музею. Треба було намалювати щось про життя Дмитра Яворницького. І тоді я теж зробила серію малюнків, яку потім склала в комікс. Це такі вже серйозні роботи. Якщо там Соломія, наприклад, як жінка, вона могла тобі сподобатися, і ти могла її зображати, як тобі хочеться, тим більше костюм можна було їй додати, якусь гарну сукню, і в різних епохах її зображувати, так, з різним виразом, то ось такі постаті історичні, дуже серйозні. Наскільки вони добре лягали в твою руку, чи могла ти з захопленням так само їх писати, так, як ти от з Соломією зробила? Так, і я думаю, це було, може, важкіше, тому що я менше малюю чоловіків, ані жінок. Але я так підробила якби під себе, знову ж, під своє бачення. І мені було теж цікаво малювати про Яворницького. Він таки в мене став персонажем теж. Ти створила свою веб-сторінку, і зараз вже є там розміщені твої комікси. Що ти ще плануєш туди додавати? І чи спілкуєшся з такими ж творчими людьми, як ти? Через цю веб-сторінку, звичайно. У мене не зовсім веб-сторінка, у мене просто аккаунт в Інстаграмі, де я іноді викладаю свої малюнки, але я б не сказала, що я сильно їм професійно займаюся. Це більше просто для мене, щоб хто хоче, може подивитись. Але є ж зараз можливість кожній творчій особистості, кожній дитині на веб-сайті розмістити і свою сторіночку створити, і розмістити там свої роботи. Тобто ти можеш це зробити. Так. І кожна дитина і підліток вже зараз можуть розмістити такі роботи, які подобаються тобі найбільше. І так само мати можливість спілкуватися з такими ж творчими людьми, як ти. От ти вже планувала розміщувати, от як ти будеш вести цю сторінку, що би ти хотіла, щоб там було? Я сильно не думала поки що про це. Угу. Ми буквально от недавно дізналися, що у Дніпрі вперше запрацює саме такий веб-портал, де можна буде все це робити. І це вперше діти та молодь і підлітки мають можливість показувати свої роботи. Вони можуть туди загружати як пісні, так і їхні роботи, відеороботи, можуть загружати свої малюнки, отак як ти, от, наприклад, комікси і все таке інше. Розкажи, будь ласка, про техніку. От як саме ти малюєш, як в тебе з'являються ідеї, що ти розробляєш тоді, коли починаєш працювати над цими коміксами? Часто мені допомагає музика, коли я малюю, тому що наводить на настрій і якось допомагає просто війти в такий креативний стан. Також конкретно в коміксі про Соломію я вже перед тим, як я ще почала малювати його, у мене вже були ідеї прям про такі сцени. От, наприклад, там є на 3-й сторінці така сцена з зірками. І от я одразу її прямо уявила, коли слухала подкаст, там був такий уривок з поезії про Соломію. І от я уявила цю картинку. І тому я часто малюю ілюстрації, тому що в книжках, якщо щось добре описано, то мене наводить на таке. А яка музика тобі допомагає написати роботи? Просто пісні, які люблю. Які ти любиш? Що ти любиш слухати? Це щось сучасне чи це, можливо, класика? Що ти любиш? Так, багато сучасного. Я слухаю таке сумне інді. А ти взагалі теж з музикою пов'язана якимось чином? Так, я ходжу до музичної школи, раніше займалася вокалом, зараз граю на саксофоні. Така різнобічно розвинена дівчина. А як ти думаєш, тобі допомагає це малювати?
Те, що ти слухаєш музику, те, що ти запам'ятовуєш, як звучать інструменти, те, що ти маєш музичний слух, чи це розвиває тебе ще і в художньому напрямку? Можливо, тому що якби всі якісь такі креативні заняття, вони пов'язані одне з одним. І, можливо, не конкретно саксофон, але от просто музика, яку я слухаю, там тексти, наприклад, чи якась мелодія може мене надихнути, тому так пов'язані. Угу. Мирослава, ти зараз над чим працюєш? Є в тебе якісь роботи, які ти хочеш домалювати, можливо, в конкурсі брати участь також цими роботами? Ні, зараз я ні в якому конкурсі не беру участь, просто от роблю малюнки для себе. Зараз перечитую свою улюблену книжку «Гордість і упередження» і такі маленькі ілюстрації собі роблю. Покажеш, може, поділишся потім, подивимось. А кого саме ти там, головних героїв зображуєш? Ну, так. Угу. Ну що ж, я бажаю тобі успіху, щоб в тебе склалося те, про що мріється, і, можливо, ти теж візьмеш участь в якомусь конкурсі, в майбутньому будеш відомою ілюстраторкою, наприклад, або художницею, і ми будемо дізнаватися про тебе вже з результатів якихось конкурсів чи там з участі в галереях, наприклад, так? Ось Мирослава Сокоринська, художниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ти прийшла до нас, а ми зустрінемося за декілька хвилин.